Хелікон. Сорочка Греймен. От якраз для моїх улюблених сіреньких чоловічків. Для вовкулаків. Фланель. Щільна, тепленька. Приємна-приємна. М'якенька-м'якенька. Комір. Зручний та сучасний. Кишенька нагрудна на гудзичку. Не носіть такі манікюри, котики. Це незручно для гудзиків. Відділення велике і відділення маленьке. З цієї сторони такого нема. Суцільне відділення, одне велике. Нагрудних кишеньок тут немає. Застібається на гудзиках, але є потаємна кишенька. Ох, я вам зараз щось покажу. Дивіться, внутрішня кишенька на блискавці, глибока, з сіточкою. Це для того, щоб щось сховати зсередини. З цієї сторони такої кишеньки нема. Нижня планочка сорочки також має свої маленькі секретики. Маленький секретик – це кусочок тканинки для того, щоб протирати окуляри або інші лінзи іншої оптики. Це зручно та комфортно. Під ручками вентиляційних отворів немає, тобто сорочка на холодну погоду, гарненька спинка. Сорочку можна носити наверх штанів або заправляти серединку. Ну, звісно, манжети на гудзичках і дуже-дуже гарна картата кольорова гамма. Зручна, надійна. Для тих, хто проходить повз руїн Кремля та інший риснявий фігні. Отакі, гатіть, перемога скоро!